Як розповіли сьогодні в Нацполіції області, перевезення до Донецької області та у зворотному напрямку через територію Російської Федерації поза межами контрольно-пропускних пунктів чоловік організував на своєму легковому автомобілі. З кожного пасажира брав від 3 до 5 тисяч гривень. Наприкінці листопада слідчим Вознесенівського відділення поліції було відкрито кримінальне провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переплавлення осіб через державний кордон України». Під час проведення досудового розслідування під процесуальним керівництвом Запорізької місцевої прокуратури номер 2 встановлено, що до скоєння злочину причетний мешканець Запорізької області 1987 року народження. 23 грудня в результаті чітко спланованої операції на трасі Запоріжжя-Дніпро підозрюваного було затримано. В салоні його автомобіля Volkswagen Passat знаходилось троє громадян, яких водій намагався перевезти до так званої Донецької Народної Республіки. На теперішній час фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Санкція за статтею передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.